Тим часом командир бригади морської піхоти РФ покинув Курську область і приїхав до Севастополя. Там розташована одна з баз охорони півострова. За даними партизанського руху АТЕШ, мова йде про Олега Власова. Він прибув до Криму позапланово через великі втрати, полонених та забудування наказів на Курському напрямку. Ці проблеми він збирається обговорити із вищим керівництвом. Операціями бригади морської піхоти замість Власова тимчасово командує начальник штабу. Владислав Селізньов, військовий аналітик, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про події на Курщині більше. Пане Владиславе, вітаємо вас. Друзі, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пане Владиславе, давайте поговоримо в контексті подій на Курщині, не забуваючи про важку і складну ситуацію на Донбасі. Ми бачимо, що на Курщині нібито і все розвивається, а от на Донбасі ми втрачаємо, і там дуже серйозні накопичує ворог війська. Як ці дві історії можуть існувати паралельно? Невже ми можемо справді втратити Донбас і отримати буферну зону по факту перед Сумською областю? Що є визначальним фактором в нинішньому російсько-українському протистоянні? В першу чергу йдеться про ресурси. І відповідно ми маємо розуміти, що ресурси та резерви українського війська не є бездонними. Зараз бригади, які були сформовані та поповнені особовим складом, задіяні при виконанні задань на території Курської області. Чому це важливо? Місія, яку реалізує нині ті самі плацдарми на території Курської області, вони мають кілька дуже важливих елементів. Перший елемент – це створення буферу безпеки, який має убезпечити мешканців нашої Сумщини від впливу ворожих мін та ворожих артилерійських снарядів. Так само, як і дії ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Бо ще нещодавно це була величезна проблема для мешканців нашої Сумщини і, в принципі, зараз з цим стикаються постійно мешканці нашої Чернігівщини. Друге питання полягає в тому, що в такий спосіб ми відволікаємо частину ворожих ресурсів з інших ділянок фронту. Да, звичайно, не з тих ділянок фронту, які для ворога є пріоритетними та важливими, наприклад, Терецько-Покровський напрямок, там жодних зрушень немає. І там ворог має тотальну перевагу і в авіаційній компоненті, і в системах артилерійського ураження. А от, наприклад, на півдні нашої країни, Південь Запорізької області, південь Херсонщини, там спостерігається певне затишчя. Не зовсім, щоб абсолютний штилі, але тим не менш інтенсивність ворожих наступів значно зменшилась. З чим це пов'язано? Скоріше за все, з перекиданням частини резервів та ресурсів на територію Курської області. Зараз ворожі колони з особовим складом, з бронетехнікою, з озброєнням знаходяться на марші, а отже є певний проміжок часу українських сил оборони, щоб оцінити обстановку, а далі вже діяти в такий спосіб, який нам дозволяє реалізувати наші наявні у нас на тих ділянках фронту резерви та ресурси. Що ж стосується Покровська-Терецького, наприклад, то тут ми маємо погані новини. Чому? Тому що фактично зараз російська армія виконує політичну візію Путіна, а він буквально марить тим, щоб взяти повністю під контроль всю Донеччину. Заради цього він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року. І очевидно, що у ворога ресурсів не вистачає для того, щоб повністю цю місію реалізувати. Ну а бодай вийти в притул до адмінкордону між Донеччиною та Дніпропетровщиною в районі Покровська – це цілком реальне. Причому не факт, що путінська армія буде намагатися штурмувати та намагатися повністю окупувати Покров. Цілком ймовірно, що вони можуть взяти його в оточення, але ж сунути чим західніше на територію Дніпропетровської області. Щоб в такий образ сповістити на весь світ, що, мовляв, так звана спеціальна військова операція просувається успішно. Пане Владиславе, просто тут в контексті того, що ми всі ці резерви їхні, да, які можемо, зберемо перед собою на Сумщині, на Курщині. А там, на Донбасі, у нас своя там історія, так, і вони наступають постійно. Причому угрупування військ російської армії, яке задіяне на Покровсько-Терецькому напрямку, дорівнює повністю в 201 тисячу. Це дуже багато. До того ж, знову ж таки, тотальна перевага в артилерійській компоненті, ще більш масштабна перевага в авіаційній компоненті, ворожі каби,
постійно дошкуляють нашим оборонцям і мешканцям наших прифронтових територій, буквально на молекули розбираючи і захисні польові споруди, і відповідні будинки, де мешкають мирні мешканці. Проблем є чимало. Але рішення, яке ухвалив штаб на чолі з генералом Сирським, воно, я думаю, все ж таки має більш масштабну перспективу і кінець кінцем змусить путінську армію рефлексувати на ті виклики, з якими вони стикаються. Як швидко це станеться? Тут я маю одну цифру, яка певною мірою верифікована нашим головним військовим розвідником генералом Будановим. Він десь два тижні тому назад заявив, що можливості російської армії будуть вичерпані за місяць-півтора. З тих півтора місяців вже два тижні минуло, а отже протягом цього, можливо, середини наступного місяця ворог має скінчитися ресурси. А отже, ворог буде змушений переходити в стратегічну оборону, брати оперативну паузу для того, щоб поповнювати свої сили та засоби відповідними резервами та ресурсами. Ну а ми, відповідно, отримуємо відповідне вікно можливостей. В який спосіб ми його будемо використовувати, знову ж таки, залежить від тих ресурсів, які ми матимемо на той проміжок часу. Президент, в принципі, натякнув, що у нас з цим не так все гарно, як нам того хотілося, бо ми маємо 14 новостворених бригад, і лише 3 з них забезпечені повністю озброєнням, військовою технікою, іншим устаткуванням. Це виклик. І, на превеликий жаль, наші західні партнери чомусь не поспішають забезпечити усім необхідним наших оборонців. Хоча на своїх базах, арсеналах та складах вони точно мають надлишкове військове майно, яке б стало б гарантовано для нам в нагоді. Просто і з західними партнерами ми думали, що все буде в порядку, сказали дамо, значить дамо. А ми за цю війну бачили, що так це не працює. Це і зараз ми знаємо, з'являється інформація, що не все доставили, те, що обіцяли. Я до того, що і про росіян казали, і ми з вами це обговорювали, не тільки з вами, пане Владиславе, що ось вони мають закінчитися, ну, в наступальних, а вони не закінчуються, вони це все продовжують, якась скажена армія. Ми говорили, що для Путіна буде цифри грати роль, вони не зіграли, і про це Валерій Федорович говорив. Тепер ми робимо ставку на території, і воно все зовсім не так, от як ми собі це бачимо. І ще ми ризикуємо далі. А отже, давайте я попрацюю трохи адвокатами нашого генерального штабу. Коли генерал Буданов заявляв про те, що ворожа армія має вичерпати свої ресурси, а мова про це йшла десь наприкінці лютого, він тоді казав, на початку березня, середині березня ворожого війська закінчиться ресурсом. Він мав рацію. Зазвичай операції стратегічного рівня тривають 3-5, максимум 6 місяців. На той проміжок часу бойові дії на полі бою вирували майже 6 місяців. Від середини жовтня, коли російська армія перейшла в наступ, в такому перманентному стані постійно перебували російські окупанти, зазнаючи чималих втрат і людських, і матеріально-технічних. А отже, логіка міркувань Буданова була абсолютно очевидна. Ну, колись має закінчитися та сама російська армія. Але ж виявилося, що ворог був готовий кинути в пекло війни всі свої ресурси, в тому числі стратегічного рівня, для того, щоб досягти реалізації своєї мети. І тут ми стикаємося з наступною проблемою. Зараз ворог отримав серйозного ляпаса на територію Курської області. І він би радий залучити резервні сили та засоби для того, щоб заблокувати розширення українського плацдарму на територію Курської області. Але ж він тих резервів не має, бо все кинуто в пекло війни. От він змушений брати якісь там шмаття на різних ділянках фронту, спрямовувати їх на територію Курської області. Звісно, що все це війська точно не злагоджена, не мають відповідної комунікації і не спроможна діяти за єдиним задумом в рамках реалізації завдань щодо блокування нашого плацдарму. А це так само працює нам на руку. Тобто ми вдарили російську армію в той самий проміжок часу, коли вона була найбільш вразлива і в найвразливішому для них місці. Бо кількість ресурсів ворожої армії на території Курської та Брянської області була дуже обмежена. І тут, до речі, нам допоміг і російський генерал Лапін, який напередодні українського вторгнення розформував так звану Раду оборони області, в яку входили представники різних силових структур, які забезпечували контроль над держкордоном. І тамтешній губернатор, він зараз пішов на підвищення десь на міністерську посаду в Москву, але до того він фактично розкрав 15 мільярдів рублів, які федеральний бюджет виділив на створення інженерних фортифікацій. Там трошки є фортифікація, але ж бачимо, що ми буквально одним хапом і першу, і другу лінію оборонно-захисних споруд зламали у росіян і змогли просунутись на відстань аж до 35 кілометрів в сумі на території Курської області. Тому
тому російсько авось і бажання підзаробити грошенят на російському бюджеті, воно працює в тому числі на нашу користь. Хоча тут я не маю ілюзій. Кінець кінцем інертність російської воєнної машини буде подолана, і вони спроможуться заперти на територію Курської області чимало своїх ресурсів. Фахівці кажуть, що їм потрібно чи не менше 30 тисяч, хтось говорить 50 тисяч, але в будь-якому разі накопичення цих ресурсів буде тривати досить довго. Чому? Тому що за ці 10 діб вони спромоглись перетягнути на територію Курської області додатково лише 5 тисяч осіб. Це надто мало для того, щоб забезпечити, ну, бодай, сповільнення українського контрнаступу. Верніше, в цьому випадку йдеться про наступ. Пане Владиславе, просто ми ж теж, ну, якби, не ідеальні зовсім. Я про наш український народ і всі ці фортифікації, всі ці інші речі, евакуації. І чи зможемо ми підготувати до того, що відбувається на Донбасі, вже зустрічати ворога в іншому місці? Чи ми так само можемо халатно до чогось віднестися, потім казати, ну, дуже серйозно тисне, а там справді пекло, це ж ніхто не заперечує, але ж, ну, як тил допомагає стриматися фронту? Ну, серед інших лідерів громадської думки, так само підписана пані Мар'яну Безуглу, і деякі речі, які вона поширює, вони є абсолютно раціональні і такими, що відповідають нашим реаліям. Чи досконало наше суспільство, чи досконало наше військо, ну, звісно, проблем є чимало, але в тому числі і шляхом інформування широкого загалу про ті проблеми, які у нас існують, можливо, ми зможемо спромагнемося зрушити цей вал невирішення проблем з місця, бо так не може бути. Війна триває понад 10 років, а проблема ще й досі не вирішується. Ані кадрові, ані ресурсного забезпечення, ані питання, пов'язане з відповідними комунікаціями та координацією дій. На превеликий жаль, ми маємо не так багато успішних військових операцій, які ефективно проводяться за умови ефективного планування та забезпечення, але, на превеликий жаль, проблем ще є. Знову ж таки, ми маємо виклик, серйозний виклик, від реалізації якого залежить. Або ми залишимося живими, Україна як держава, а українці як складова спільнота народів світу, або ні. Тому трансформація, зміни, сподіваюся на краще, мають відбутися, бо інакше це питання або так, або ні. 100% тут важко з вами не погодитися, пане Владиславе, і дуже хочеться, щоб все це склалося, і Донбас ми врятували, ну і, звичайно ж, Курщину втримали теж. Дякуємо вам, Владислав Селізньов, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію на фронтах.